Всім привіт, я Стів, і сьогодні разом з Флешем ми будемо читати книжку «Хто як говорить». Флеш, допоможи мені, принеси мені книжку. Ой, забув залишити кірку, бо заважає. Зараз я книжку підніму, щоб було видно. Стів, вставай, зараз треба прибрати в кімнаті, щоб можна було книжку відкривати. Так, зараз я кровать віднесу. Стів, забери свою кірку. Флеш, сідай зручно, зараз буду я тобі читати. Так, відкриваю першу сторінку. Зараз до нас ще в гості прийде корова, теж буде дивитися і читати нашу книжку. Му. Так, почнемо. Мур-мур-мур, муркоче кіт. Почешіть мені живіт. А тепер читайте книжку «Няв-няв-няв» про сіру мишку. Пі-пі-пі, знайшла я сир. Мало сиру, сотня дір. Ух ти, це така цікава книжка. Давай наступну сторінку читати, давай. Корова, відійди. Му. Хро, у свинки іменинники. Всі приходьте на гостини. Свинка радісно співає. Хро-хро-хро, я вас вітаю. Ух ти, давай наступну сторінку. Кличе нас корівка в полі. Напаслась я доволі. Чути голос му-му-му. Молока нести кому. Корова, це про тебе. Віршик. Му. Ура! Му. Наступна сторінка. Кучерявий баранець родом вийшов із овець. Заспівав баранчик бе, радий бачити тебе. Ух ти, так цікаво. Все, закінчилась книжка. Всім пока.